Життя з оглядкою на стелю. Цьому будинку 180 років. І він вже почав руйнуватися. Ми в провулку Нечепуренко, 8. Ви бачили, що де підвалюються ці куски, падають на людей. Дворники то можуть убрати, можуть не убрати. Вони так лежать, ми самі це убираємо, обмітаємо. Інна розповідає, фрагменти фасаду тут падають ледве не щодня. На черзі ще шматок, що причаївся за водостічною трубою. При цьому багаторічне листування з місцевим ЖЕКом таки не змусило комунальників усунути цю загрозу. Ми звернулися в ЖЕК із проблемою фасаду і в ЖЕК, і в ДС наш на Льва Толстого. От заявлення, от фотографії, що парадне у нас обвалюється, і фасада є фотографії. Принімали у нас от заявлення, але ніхто, к сожалению, нам не приходив, нічого не ремонтував. Останній камінь тут впав всього пару днів тому. Інна каже, люди, що проходили мимо, не постраждали лише дивом. Це і спонукало мешканців цього будинку звернутися на допомогу в Центр захисту одеситів. Йдемо в парадну. Інна відразу попереджає, треба дивитись на стелю. Штукатурка тут падає ще частіше, ніж з фасаду. Тут же на підтвердження своїх слів показує камені, що валяються на сходах. І розповідає, позбавитися від цієї загрози умільці з місцевої ділянки ЖКС Портофранківський вирішили дуже оригінальним способом. Дали указание ДС на ЖЕК. ЖЕК был. Меня тогда вообще дома не было. Соседи говорят, они взяли палку, мастер участка, и они решили просто сбить штукатурку, что на нас не упала штукатурка. Вот тоже дыра была, но еще как-то держалась, видите, что-то было. А получается, что вот они отбили, вот, они расширили вот эту дыру, еще хуже стала дыра. Тут же бачимо численні тріщини і мокрі плями. У багатьох місцях на стелі обвалилася штукатурка. Мешканці будинку кажуть, усі біди із-за протікаючої покрівлі. Частину одесити відремонтували за свій рахунок. Говорять, від комунальників добитися нічого не можуть. А ось на парадну і цю комору грошей не вистачило. При кожному дощі тут утворюється справжній водоспад. Тут стоять тази, воно все накоплюється і просто... Вот состояние крыши примерно везде такое же, просто получается каждый хозяин над своей жилплощадью за свои деньги отремонтировал. Эта комната у нас общая кладовая, поэтому как бы здесь частями мы как-то еще не сложились, не отремонтировали. А ось і сам дах. Від нього тут залишилася тільки назва. Шифер увесь у тріщинах, а місцями від нього і зовсім залишилися тільки фрагменти. А в димарі зяє величезна дира. А ось цими фанерками люди намагаються хоч якось врятуватись від потопів. Вона пішла нам, дитина. Ось, прикриваємо кінець. Дира. Вимагати ремонт команда першого міського їде в ЖКС Портофранківський. Директора в приймальний час на місці немає. Розмовляємо із заступником. У нас ужасное состояние крыши. Также у нас в парадной просто фасад обваливается, на голову куски летят. Заходя в подъезд, вы идете по ступенькам, вам просто на голову льется дождь, вода, падают камни. В первую очередь обобьем элементы, грозящие обрушением с фасада, и кровлю. Посмотрим, что там нужно сделать и что в наших силах. То есть, естественно, полный объем мы, это капитальный ремонт, мы не сможем сделать, а текущий ремонт там сделаем обязательно. Центр захисту одеситів не залишить цих людей у біді і доб'ється від комунальників обіцяного ремонту. Протікаючи дахи, гнилі сходи. Ми біля 10-го будинку в першому водопровідному провулку. Галина Іванівна живе тут усе життя. Розповідає, добитися ремонту покрівлі не може 7 років. Кожен рік вони мені роблять, а з однієї дірки на іншу перекладають. І після всього я кожен рік маю проблему з крышею. Цьому будинку 200 років. Черепашник вже розсипається. Дерев'яні перекриття гниють. Як і розташовані тут залізні сходи. Галина каже, капітального ремонту будинок не бачив 40 років. Ви бачите, вся гниє, там вже, ось тут вже провалився сусід. Впав? Ну, нога. Так положили цю саму. Але, очевидно, комунальникам цього замало. Ремонтувати сходи в місцевій ділянці ЖЕКу не хочуть, каже Галина. Принаймні, безкоштовно. Через місяць буде результат. Чекайте відповіді. Ну, відповіді ще немає до сих пор. Я вже... Йде осінь, розумієте? А
то в осенний период они не могут покрасить лестницу. Приходил этот начальник с нашего 11 участка. Ну, хотите, я вам дам краску, вы покрасьте сами. Или это нужно 500 гривен будет, в общем. Втомившись від обіцянок та відписок, пенсіонерка звернулася по допомогу в Центр захисту одеситів. Піднімаємося до неї в квартиру. Проводжають нас порожні очні ямки віконних рам. Мабуть, на нові стекла у комунальників грошей також немає. А в квартирі суцільний жах. Мокрі плями на стінах, шпалери, що відвалюються, та стеля, яка вже вся усіяна тріщинами. Ремонт робити марно. Зараз головне питання, чи не погорить проводка. Ну, швидко, все тече. Тут я вже не сираю, я не можу цей ремонт. Це 7 років таке? Ну, я от, у мене от 10-7 років я добиваюся ремонту криші. У мене є спілкома, є бумаги, у мене все є навіть. От. І воно мокне, то у мене алергія. Ця кіпа – багаторічна переписка з місцевою ділянкою ЖЕКу. Суцільні обіцянки, які навряд чи коштують більше самого паперу. Вимагати проведення ремонту команда першого міського їде до начальника 11-ї ділянки ЖКС «Фонтанський». О диво, на камеру розмова вмить стає конструктивною. Ось привели до вас Галину, яка каже, що вже 7 років не може нічого зробити з дахом. І пишуть, що все зроблено, все добре, але вода тече. Також питання по ремонту маршевих сходів, написано, що вони зроблені, але вони дуже гнілі, як то кажуть. А ми вийдемо, завтра вийдемо, обслідуємо. Якщо дійсно є ще там якісь недоработки, ми доработаємо до дождів. Вот. А на наступний рік ми вже, звісно, заплануємо собі більш капітального плану роботи і будемо їх виконувати. А сходи також то наступного року буде робитися? Ну, в принципі, я, наверное, думаю, да, потому что сходы вы видели, если были уже на Адесе, видели, они там тоже там как бы не маленькие, достаточно большой марш. Тож Галина каже, що пан Мед завжди обіцяє набагато більше, ніж робить насправді. Подивимось, як вийде цього разу. Якщо так само, то Центр захисту одеситів обов'язково до нього повернеться.